На годиннику вже 8:10, і це означає, що зараз ми будемо скоро спілкуватися із Закарпаттям, з програмою «Ранок на Тисі». Будемо мати традиційний телеміст із Ужгородом, і ми завжди любимо брати такі теми, які стосуються нашу Львівську область і також Закарпатську область, які нас об'єднують, які є цікаві кожній людині. І от трішки проносую тоді нашу програму. Буквально за одну хвилинку ми почнемо спілкуватися про мову тіла. Якщо ви любите розгадувати інших людей, читати їх, так би мовити, без слів, і розуміти, що ж приховує один чи інший жест, і як людина загалом себе веде. Тобто це все можна насправді прочитати. Є спеціально люди, спеціальна наука, які це все вивчають. Тому я думаю, що вам зараз буде дуже цікаво дізнатися про це все. Будемо намагатися якомога практичніше це все подавати. Ну, а також після 8:35 ми будемо сьогодні мати розмову про те, як вберегтися від змій. Тому теж залишайтесь разом із нами. Маємо вже на зв'язку Ужгород, тому хочеться з ними привітатися, побажати гарного, вдалого ранку їм. Добрий ранок, дорогі мої колеги! Керувати своїми невербальними рухами, тому що в нас часто буває так під час ефіру. Тож, доброго ранку, Яна! Мова тіла, як ми говоримо без слів? Представ, будь ласка, гості, які до тебе завітав. Доброго ранку! З великим задоволенням представлю. До нас завітав Андрій Манько, тренер із мови тіла. Добрий ранок вам! Доброго дня. Тепер хотілося б дізнатися, хто ж до вас завітав? У нашу студію завітала Наталія Толочко, викладач з масової комунікації кафедри журналістики УЖНУ. І саме ця жінка навчає своїх студентів керувати тілом. Доброго ранку. Ну, що ж перше, що хотілося у вас запитати, це як же ж ми керуємо своєю мовою тілою і чому це важливо викладати студентам в університеті? Мова тіла або ж невербалістика є складовою загалом науки про комунікацію, і вона дуже ємна в науковому плані і дуже важлива для кожного з нас в побутовому спілкуванні, ну і взагалі в професійній діяльності. Є такі дані, що близько 60-80% інформації ми передаємо саме завдяки мові тіла. Всього лише 7%, якщо не помиляюся, припадає на слова. Тобто ми не стільки слухаємо людину, скільки ми сприймаємо загальний образ того, як вона це передає. І близько 30%, якщо не помиляюся, це саме тембр голосу, темп людини. Ну і взагалі невербалістика, бо ж мова тіла, і там можна виділити в ній окремі складові, такі як кінесика або проксеміка. Однак вони взагалом, ця наука дуже цікава і, я кажу, з наукового плану і в розумінні з побутового спілкування. Річ у тім, що розуміти мову тіла доволі складно, хоч воно здається, що нібито, ну, всі ми знаємо вже деякі жести, впізнаємо, так що і знаємо, що не потрібно там сильно розмахувати руками під час розмови, або ж там, ну, звичайно ж, дивитися в телефон під час спілкування. Однак, насправді, коли, власне, виступаємо перед публікою, то дуже часто ми насправді не контролюємо себе. Це досить складно, тому що слова, тобто більш нам мовлення нам легше контролювати, ніж мову тіла, тому що це якби наші фізіологічні особливості. І от є така думка, що можна цьому навчитися. Я також переконана, що практикою дійсно можна дуже багато вдосконалити своїх вмінь. Однак і все ж таки є і інша думка, що, наприклад, в процесі спілкування ми можемо вивчити певні жести, аби не видати себе, що ми, наприклад, хочемо приховати певну інформацію, хочемо збрехати або ж переконати когось в іншому протилежному, однак все одно ми можемо видати себе, тому що наше тіло, воно трохи по-іншому працює, ніж наш мозок. Тобто ми можемо йти до людини з розпростертими долонями і, якби, говорячи їй, як нам приємно, які ми раді її бачити, але якщо ми лукавимо, то нас видасть кутик очей, кутик губи. Тобто наше тіло не дасть збрехати нашим словам. Так. Дуже доречно, тому що дуже часто навіть бачимо по телебаченню, а політики, коли виступають, тримають певні руки ось так, жест або так, одразу хочеться запитати експерта із львівської студії, що ж означає, коли рухи вже традиційно притаманні певній людині, коли ми вже можемо впізнати за певними рухами тіла або ж за певними міміками, що говорить саме ця людина, отож запитання до вас. Ну, політики, вони мають свої жести, так, от дуже часто ось так складають руки, ну, можна собі відрізнити. Цей рух такий доволі типовий,
Ви навіть знаєте, можливо, якого це політика стосується, наприклад, де часто ми бачимо такий жест. Можна стверджувати, можна не стверджувати. Я чув таке припущення, наприклад, по варіанту, що саме цей жест або інші завчені жести, вони певним чином є таким шляхом, щоб зайву енергію вона не проявлялася в інших рухах. Тобто таким чином стала якийсь жест. Людина тренується так, щоб так постійно тримати руки. Щоб зосереджуватися на цьому жесті, чи можливо на якомусь там іншому. І таким чином начебто тримати себе в руках краще. Угу. Ми, до речі, підготували для вас багато таких практичних варіантів фотографій. І ви можете прокоментувати, що ті чи інші рухи можуть означати. Можемо десь подивитися зараз і побачити. Але ви кажете, що це неоднозначно, так? Тобто, що впливає на неоднозначність? Сам рух ми можемо сприймати по-різному. Відповідно. От як людина ось так затуляє, я би попросила трішки ближче нам присунути, тому що дуже малесеньке зображення виходить. Операторів трішки підвести, будь ласка, нам телевізор сюди ближче, щоб ми могли побачити. Я бачу, якщо, наприклад, це момент затулення рота. Ага, ось тут ми можемо бачити ще так. Або за вуху людина торкається, волосся. Рота. Взагалі, рухи, які стосуються голови, такого торкання себе, частіше деколи кажуть, що це притаманно жінкам, хоча насправді і жінкам, і чоловікам, це є певне прихорошування. Тобто, наприклад, типовий рух от волосся, той, що тут третій, він може бути як намаганням сподобатися, так і намаганням себе похвалити. Доволі часто. Кокетство, так, жінка? Так, проявляє. Але може бути і при розповіді про якісь вдалі моменти, людина чимось задоволена, і вона спонтанно себе може торкати по голові, погладжувати. Рухи перед губами, перед носом, вони скоріше за все, притаманні прикрити губи. Можливо, це ніби як прикриття наміру, що я щось хочу сказати, або намагаюся себе таким чином стримати. Це може бути доволі спонтанно виглядати, насправді, тобто не таким виглядом закривання. Тобто це не спеціально людина так робить, так? Так, доволі спонтанно. Ми всі, я би хотів сказати, майстри в певному значенні в своїй мові тіла, просто не завжди помічаємо те, що ми робимо, і не завжди, звичайно, трактуємо, що інші роблять. Ось такий жест, коли ось так руки розводять. От такі проявляння, напевно, емоцій надзвичайних. Зображання чогось, тобто руками і своїм тілом. Тіло є продовження того, що ми, наприклад, говоримо і показуємо, так як згадували. Тобто своєю позою ми показуємо, можливо, важливість в даному варіанті чогось, про що ми говоримо, або перевіряє таке, скажімо, значення серйозне. Так, цікаво. А загалом людина може навчитися читати іншу людину? Наприклад, якщо от десь дізнається цю всю інформацію про те, як кожен жест означає, що рух тіла, так? Дивіться, цікавий рух до ока. Угу. Загалом, якщо проходити по типових рухах, тобто фактично є, можна сказати, енциклопедії таких рухів, вони є доволі типові, вони є описані, якісь класичні формати, якісь там складання рук в цей бік, в цей бік. Але дуже часто це є, може бути одне-два значення. Я завжди наголошую на тому, що насправді в житті потрібно завжди дивитися на контекст. Тобто, про що людина говорить, як вона це говорить. І там, відповідно, в тому проявляється один, другий, третій рух. Тобто, вони йдуть постійно, якісь зміни. Угу. Якщо... Ось таке складання рук, до речі. Я знаю, мала на увазі те, що може і по-іншому трактуватись. Не завжди це закриття. Угу. Так. От спочатку ми уявляємо собі, руки перед собою, значить, це закрита поза. Але якщо розібратися, є різні формати цього закривання. Такий, як ви так закрились, якщо над собою, наприклад, є як такий формат. В школі, я перехрестив руки, я немов захищаюся, але є ще формат такий, отакий. По боках, за локті, коли беруть. Так себе, і ще знизу, скажімо. Тому якщо знизу, це більше може нагадувати типу самопідтримка. Якщо з боків, це таке погладжування, спокійно, умовно. Та? А якщо просто перехрещені руки, оце замок. Тобто це швидше за все може стосуватися,
хто. Я відгородився, ну, я не готовий сприймати. Ну, я так роблю, коли мені холодно, наприклад. Тобто тут треба теж звертати. Саме тому я говорив про ситуацію, якщо це вулиця, якщо це там, ну, приміщення, контекст і те, що навколо, також потрібно враховувати. До речі, до вас має питання Ужгород, цікаво послухати. Так, звісно, є запитання, тому що наші ведучі теж дуже часто жестикулюють, показують різними рухами своїми ту чи іншу інформацію, так як я зараз показую. Особисто моя проблема – це коли я під час ефіру, а коли є якісь «за» і «проти», то я завжди роблю ось так руками. Що це може означати? У мене дуже часто це буває, тому, Андрій, запитання до вас, як до експерта, що означають мої ось ці рухи? Цікаве питання. Навіть якщо я зроблю припущення, то це буде лише припущення. Я про це також нагадую своїм колегам, учням. Так? Тобто ми припускаємо. Скоріше за все, це жестикуляція. Ця жестикуляція є відкрита. Тобто ви показуєте, ну, цей жест, він ж не є відділений від слів. Потрібно ще дивитися на контекст того, про що ви говорите. Але сам жест, він є відкритий. Тобто відкриті долоні, вільні ваші рухи. Деколи ще звертають увагу на симетрію тіла. Ну, якщо в даному випадку можна сказати, що не зовсім симетрично, тому що ось це симетричний рух, ну, а ось це такий. Але ви, говорячи про щось, представляєте одну позицію, другу. Так. Логічно виходить. Тобто жести, як раніше було сказано, вони додають інформативності. Тому що слова насправді важать відносно дуже-дуже мало, а наші жести, тембр голосу і все решта, вони... Вони дають відношення до того, про що ми говоримо. У мене теж є запитання до гостів в Ужгороді. Пані Наталя, хотіла запитати вас, а як зрозуміти, що людина обманює? Тобто є якісь такі типові жести, які допомагають зрозуміти, що людина каже неправду? Дякую за запитання. Ну, я наскільки знаю, наскільки мені відомо, можливо, Андрій мене підтримає чи доповнить, що майже всі жести, майже вся мова тіла, коли ми торкаємося голови. Тобто є така річ, коли мозок нам подає імпульс, ми хочемо збрехати, і нібито ми рукою хочемо прикрити собі рот, але доки ми не встигаємо сказати, тобто ми вже, наше слово вже вихопалося з вуст, і ми тоді чухаємо ніс. Отак от. Але насправді, звичайно ж, як вже якби колега сказав, що не можна вихоплювати один жест, одну міміку або одну якусь частинку тіла із загального контексту. Потрібно розглядати всю ситуацію. Тому що, ну, людини може елементарно засвербіти в носі. Тобто це теж цілком прийнятна ситуація. Тому не можна тільки зважати, що от почухування по носу або там отаке щось рука за потилицею, то це вже буде щось вказувати, що людина чи сумнівається, чи вона там хоче щось приховати. Ховати, ну, або ж ці закриті долоні також, коли ми відкриваємо долоні, то ми ж теж йдемо до людини ніби відкрито, ми намагаємося їй щось розповісти, ми прихильні до неї і так далі. А от коли ми навпаки закриваємося, то ми щось хочемо приховати і стримати певну інформацію. Дуже цікаво, ми говоримо про мову жестів, і у мене одразу так в голові виникла дитина, яка стоїть, і в дітей ми знаємо, емоції дуже виражаються на обличчі. Вони інколи допомагають собі жестами, ось саме дитяча міміка. Дитячі жести із дорослими, чи відрізняється вони, чи зможе дитина, коли бреше, ось так зробити, або ж коли захоче сподобатися, там волосічко поправляти, чи вже це трошечки інше між дорослими і між дітьми? Ну, дивіться, ми ж знаємо таке, що діти взагалі-то, ну, їм, вони дуже відкриті, і їм дуже складно збрехати. Тобто це, ну, на мою думку, це зовсім інша ситуація, ніж з дорослими. Тобто дорослі можуть вивчити щось, вони можуть навчитися приховувати свої емоції певним чином. Хоч кажу, ну, все одно буде якийсь момент, який вас видасть. До речі, є дуже цікавий серіал на цю тематику. Він називається «Lie to Me» англійською, який, і там дуже цікаво розповідають про міміку саме. Тобто розкривають злочини за мімікою людини. Є фахівець, якби головний герой серіалу, який якби вивчає і детально аналізує. І він може визначити навіть, коли людина дуже вміло приховує свої емоції, все одно, кажу, за кутиком рота, за поглядом очей, за зіницями оцими звуженими. До речі, коли людина теж хоче щось приховати, вона буде звужувати трошки так зіниці. І коли вона здивована, то зіниці навпаки будуть збільшувати.
збільшуватися. Ну і дуже цікавий теж іще інший фрагмент з фільму. Хотіла би навести приклад новий фільм «Темні часи» з Вінстоном Черчиллем. Наскільки важливо трактувати правильно ці жести, тому що там у фільмі кілька разів повториться, Вінстон Черчилль показує жест два пальці підняті вгору. І якщо вони повернуті долоною до співрозмовників, то це означає перемога, слава. А якщо навпаки, то це дуже нецензурний, негарний жест. І Вінстон Черчилль у фільмі, він помилково, не усвідомлюючи цього, він повертає цю руку, його фотографують журналісти, він потрапляє на перші шпальти видань. Дуже цікавий гумористичний момент з цього виникає, але ось один яскравий зразок, що потрібно правильно трансформувати, якби усвідомлювати те, що ми показуємо своїм тілом, ну і, власне, використовувати це вміло. Дуже вміло це потрібно використовувати, особливо, коли це якісь публічні виступи, коли ми до того дуже довго готуємося і ввечері вже тренуємося перед дзеркалом, як не жестикулювати багато. Ось я знаю, що у вас є запитання до нашого гостя зі Львова, ось можете зараз скористатися такою нагодою. Так, хотіла запитати, наскільки, як ви вважаєте, скільки часу потрібно людині, аби досконало, ну, або максимально близько до досконалості оволодіти своїм тілом, наскільки практичних часу на практичні вміння потрібно приділити, аби, власне, якби навчитися контролювати своє тіло максимально? Я часто своїм, відповідно, учням, людям, які приходять на тренінги чи на навчання, наголошую на тому, що навчаємося ми в двох форматах. Ми спостерігаємо за іншими і спостерігаємо за собою. Якщо хтось хоче вивчити рухи чи всю цю невербаліку, тільки якщо спостерігати за іншими, це буде однобоко. Відповідно, тому що це не дасть того результату, про який ви говорите, щоб навчитися самому керувати своїм тілом. І тут є певні кроки визначальні, які говорять про те, що треба навчитися спостерігати за собою. Тобто усвідомлювати, самоусвідомлювати себе. І ось за якийсь період часу можна навчитися, якщо постійно повторювати або навпаки стримувати себе, позбутись певних рухів, наприклад, якщо людина хоче, так? Якщо це буде, особисто моє переконання, якщо це буде через спосіб самоспостереження, тобто постійно такого в тих моментах, коли це важливо, коли потрібно, коли я згадую задумування про те, що я зараз роблю, де зараз знаходяться мої ноги, де мої руки, що відбувається на моєму обличчі, то за певний час, тижні, місяці практики, все вийде. Ми, до речі, львів'ян також запитали, чи вони вміють розуміти певні жести, певні рухи тіла. І цікаво, що ж вони нам відповіли, чи справді вони розуміються на цьому. Так, ну трішечки зачекаємо, мабуть, зараз із відео. А загалом, які найпоширеніші рухи? От кожна людина показує якісь жести такі, які точно в кожного трапляються. Ну це, якщо говорити про невербаліку широко, тобто не тільки про міміку, а й про жести, про тіло, про нашу позицію, то це, наприклад, розміщення відносно іншої людини у такому форматі. Це дуже часто відбувається, тобто це перекидання з ноги на ногу, наприклад. Так? Відповідно, жести і наші особливості, ну, якщо ми жестикулюємо, тобто не всі люди активно використовують жестикулювання, але ті, що активно, то це дуже помітно. Ну і, звичайно, найбільше інформації це на обличчі, це наші типові там прояви. Ну, ми маємо третє опитування, зараз можемо подивитися. Ну, я знаю, коли очі направлені, коли людина має відповідати, і очі направлені, наприклад, вправо і вгору, вона думає або щось згадує. І коли вона при спілкуванні руки ось так закладає, або так, це закрита поза, і вона таким чином намагається підсвідомо уникати або відповіді, або спілкування. Може, так случайно якось виривається, так, щоб 100% знати, не знаю. Якщо широко розкриваємо руки, то це до публіки людина широко відкрита, вона хоче щось донести. Якщо вона говорить і схрещені руки має, це вона закривається, блокується, не хоче якусь інформацію видати. Знаєш, якщо ніс почухати чи вухо, то бреше. Це, мабуть, те, як людина, якщо вона закриває руки або перехрещує їх, це означає, що людина відсторонюється або якось закривається від когось, ну, від людини, з якою вона спілкується. Потім, ну, якщо вона відступає назад або трошки подається вперед, ну, це теж може свідчити про те, настроєна вона з вами спілкуватися чи ні, говорити хоче чи ні. Казати привіт або папа рукою, помахати.
Ну що ж, подивилися, ми дякуємо за те, що зробили такі цікаві опитування. Люди більш-менш обізнані. Отож, мова тіла. Як ми говоримо без слів, такі невеличкі завершення. Хотіла би ще на завершення сказати, що є також дослідження, що люди набагато цікавіше слухають людину, яка жестикулює. Звичайно, не дуже бурхливо, не дуже активно, але все ж таки додає певних жестів у свою розмову. І є такі, до речі, нові дослідження, що людина краще запам'ятовує, навіть якщо вона ходить по кімнаті, загинає пальці під час навчання або ще щось, тобто опановує новий матеріал і допомагаючи собі жестами. Тобто мова тіла допомагає нам, вона надзвичайно важлива в професійному спілкуванні. Отож, користуйтеся мовою тіла не дуже активно для того, аби ваше людина, яка слухає, було приємно з вами спілкуватися. До нас вітала Наталія Толочко, викладач з масової комунікації кафедри журналістики УЖНУ. І говорили ми про мову тіла. Дякую також Ужгороду за цю розмову. Отже, пан Андрій, на завершення такі два слова і підсумок нашої розмови. Жести – це добре, так, мова тіла? Жести – це добре. Не бійтесь жестикулювати. Просто спостерігайте за собою. І найкраще побажання, яке би я хотів дати, це щоб ваші жести і те, що ви показуєте своїм тілом, своєю позою, те, що ви робите, вони відповідали вашим словам. Дуже вам дякую за розмову, за те, що до нас сьогодні прийшли, познайомили нас з різними жестами.